сиджу і спостерігаю, яке ж це солодке місце, за яке так всі б'ються. В Біблії написано, хто хоче бути великий, хай буде слугою всім. Напевно, що повторюся з минулого виступу, немає усвідомлення того, що відбулося в нашій країні. Немає усвідомлення того, що було. І ці молоді люди, амбітні, вам честь і слава. Тому що молодь є дуже зараз чуттєва до справедливості. Знаєте, ще раз повторююся, в Біблії є дуже гарне місце, яке каже, що молодого вина старі бурдюки не вливають. Бо не витримують бурдюки і потріскають від того, що є молоде вино. У мене таке враження, що весь світ сьогодні замкнувся в цій залі. Сьогодні йде просто заговорення тих процесів, які відбуваються. Я не є політик, чесно вам скажу, я не вірю політикам, бо з тих сотень обіцянок, які вони дали особисто мені, на пальцях одної руки можна перерахувати, що вони виконали. Я за те, щоб була голос люди, але з другої сторони, шановні мої, мусить бути представництво цих партій. З кого ви спитаєте? Хоча б по одному мусить бути. Розумієте? Рубати з меча також недобре. Інша справа, я поважаю і глибоко і Валерія Олександровича, і Леоніда Івановича, хоча заочно тільки спілкуюся з ним. Але якщо є так багато амбітних людей, молодих людей, які хочуть щось робити, чому не спрямувати це в русло? Чому, наприклад, той комітет, дуже мені сподобалася пропозиція Дениса, нехай не буде комітет обмежений певною кількістю людей, той самий ілюстраційний, той самий гуманітарний чи інший. Якщо є ці молоді люди, які хочуть працювати, будь ласка, створюється напрямок. Один ілюстраційний, другий економічний, третій гуманітарний, четвертий інший. І давайте тоді зробимо, що хто обирається в ці комітети, робить окремі збори, і хто хоче приходити в ці комітети і працює. Бо, знаєте, мені здається, вибралася така професія крикуни. Є така вже професія, я бачу це. Які кричати хочуть, а коли скажеш, давай роби, раз, а чого я маю це робити, а хай той робить, а хай інші роблять. До мене сьогодні звернулися з прикордонної академії. В них в суботу у другий курс відправляється в Херсонську область. Хлопці. Голі, босі і в вінку. Не мають де жити. Просто нема. Елементарні намети, спальні мішки, другі речі. А ми сьогодні ділимо якесь місце. Буде добре. Ну, зовсім добре, сьогодні Леонід Іванович піде з пане Валерію Олександровичу. Інша сторона залу скаже, ні, ми також проти. І доки це буде треба. Ну, Христос, який робив чуда, воскрешав і всім не догодив. Я би радив заспокоїтися. Я розумію, то є солодке місце, знаєте. Бо попавши на нього, всі думають, що всі мені будуть робити привілеї. Одні хочуть з одної сторони, другі хочуть з другої сторони. Мені влада не загрожує, в мене є влада від Бога. Мені цього вистачає. Але люди добрі, маємо розум, що ми робимо. Оце би гарно показати кримчанам, і вони скажуть, і слава Богу, що від них відірвалися. Де наш розум, який нам Бог дав? Де наш розум? Чому не можна це спокійно зробити? Є ці молоді люди, прошу, от вам сегмент роботи, прошу працюйте. От вам є те, прошу працюйте. Ми сьогодні нічого не зробили, 3 години, вибачте, дарма просиділи і прокричали. Розвинувачило, скільки з вами сьогодні зробили. Тому я би порадив, якщо є такі пропозиції працювати, хто боронить?
Сьогодні мені приходять дуже нагальні проблеми і в освіті, і в охороні здоров'я. Та так само, як брали, так і беруть. І по цілій області, по різних районах. А ми тут сидимо, кричимо, люди не мають за що лікуватися. Не мають за що дитину в школу відправити. Я це знаю, бо я директор благодійного фонду Карітас також. А ми тут сидимо і ділимо про посади. Хто, куди, як, до чого, заслухати кого, друге, третє. Мені сумно, що я є одним із представників Ради Майдану, і тут робляться такі речі. Якщо є деполітизація, нема питань. Але хто потім за це візьме відповідальність? Як ви потім запросите представника тої чи іншої політичної сили брати на себе відповідальність? Кричати? Так. Я знову бачу. Перестаньте кричати. Ніхто вам не забороняє сказати слово таке, як і мені. Але якщо ви даєте якась пропозицію, зразу має бути конкретна якась інша пропозиція. Не це погане, тому що це чорне. Покажіть біле. Покажіть біле. Той поганий, добрий. Хто добрий? І знову ж таки, знову піде розкол. Люди, досить ділитися. Не треба ділитися. Не винен, чи Валерій Олександрович, чи Леонід Іванович, що пішла таке на національному рівні така річ. Нема питань. Контроль. Знову ж таки, я не є за одним чи за другим, повірте мені. Але тим, що ми зараз тут кричимо, позитиву ніякого не буде. Я не проти бачити і Валерія Олександровича, і другого, і третього. Мене коли запитали, коли вам було краще, за Помаранчевих чи коли був Янукович? Знаєте, я скажу, коли був Янукович. Знаєте чому? Тому що Помаранчеві багато обіцяли мені особисто, нічого не робили. І я надіявся на них. А ті нічого не обіцяли, і я знав, що я маю сам зробити. Розумієте? Я сам робив. Дайте закінчити святому отцю, що ви? Бога маєте в голові. Там немає ні Бога, ні місця. Моя пропозиція. Якщо з конструктивно пропонуємо, треба на себе зразу брати відповідальність. Якщо я пропоную якусь річ, щось, значить я за це маю брати відповідальність. Відразу. Якщо я пропоную якісь речі, значить я маю казати, що я можу з цим зробити. Майте розум, я вас дуже прошу. Дуже прошу. Бо зараз, коли на порозі нашої країни стоїть небезпека, ми думаємо, хто там є. Ми не думаємо, як допомогти тим хлопцям, як допомогти іншим. І найперше, якщо буде тут Леонід Іванович, моя пропозиція спитати, скільки власна адміністрація має змогу виділити на допомогу цим людям? Чи скільки вона виділила? Чи харчуванням, чи амуніцією, чи якимось іншими речами? Ви тут сидите батьки, матері. Якщо ваші діти 18-літні, 17-літні завтра будуть їхати, чи вас не буде боліти серце? Ми сидимо в теплих квартирах, вони там ночуються під сонцем. Ми ділимо владу. Подумаємо про інше. Я вас дуже прошу. І ще одна така річ, я думаю, нам збудеться пропозиція. Почув під одною мудрою людини, чому така боротьба йде за це місце?
тому що воно є економічно вигідне. Треба придумати, я звертаюся тут до фахівців, тому що я не є економіст, я не є політик, щоб ця посада була економічно невигідна. І тоді за неї ми так не билися. Як це зробити? Це, можливо, простір для фахівців, для правників, для економістів. Щоб там сидів нормальний менеджер, який буде управляти областю. А не приїжджаючи у будь-який район, всі під нього стелилися і того чого. Я собі так думаю, що так було би краще. Зичу всім ми спокою. І хай Бог допомагає нам. Слава Україні!